Компанія Ілона Маска SpaceX запустила чергову партію інтернет-супутників Starlink. Ракета-носій Falcon 9 успішно стартувала з миса Каневерал у Флориді, доправивши на орбіту ще 60 супутників. Перший ступінь ракети приземлився на автоматичну платформу в Атлантичному океані вже в 9-те поспіль. На тепер на навколоземній орбіті понад 1200 супутників Starlink. Аби забезпечити глобальний доступ до інтернету по всій планеті, планують розгорнути 30 тисяч інтернет-супутників.